Привіт, я капелюшник шалений, люблю жарти, веселий сміх. До святкування запрошую усіх. Голове, іде. Житомирська міська рада довірила нам привітати усіх з новорічними святами. У цей святковий час джигу-дригу станцюю я для вас. У нас зовсім немає часу, треба бігти. Тож рушаємо у подорож на нашому уявному казковому потязі. Всі рухи повторюйте за нами. Вирушаємо зі станції Святкової. Станція танцювальна. Лялька Барбі на вітрині хоче головну роль картині. Я Федеріко Феліні, дайте остарочі богині. Наче лялька Барбі на вітрині хоче головну роль картині. Вирушаємо зі станції танцювальної. Ми прибули до станції Пострибайка. Вирушаємо зі станції Пострибайка. Станція Смішинка. Відправляємось зі станції Смішинка. Станція Обіймашки. Відправляємось зі станції Обіймашки. Станція символ Нового року.
Відправляємо зі станції символ Нового року. Станція кінцева. Казкова. Капелюшнику, побігли, нам вже час! Прикрашена, святкові чобітки для подарунків готові, він обов'язково до нас завітає. Тож ходімо швидше готувати для Санти в гостинці. Так, адже він дуже полюбляє молоко і печиво. Так, святкування дійсно з королівським розмахом. Ха-ха-ха-ха. Прикрашена святкова ялинка, святкові шкарпетки, подарунки. А мене навіть і не запросили. Хіба яка халепа. Ну що ж, якщо у мене не буде свят, тоді і у вас його не буде. Як це так? Невже Міні та Мікі не підготувалися до свята? А можливо у них щось трапилось? Мікі, Міні, що з вами? Ми принесли ялинку. Ми почепили іграшки. Підготували шкарпетки. І пішли тобі за печиво і молоко. О, печиво і молоко. Це добре. А ще це смачно і корисно. Але у нас хтось посупив шкарпетки! Так. Цікаво. А хто б це міг зробити? Цікаво. Я щось знайшов! Так. Знайома річ. Чи це була не містер Грінч? Без новорічних чар нам не обійтись. Так, почекалуємо. Хто нам свято зіпсував? Той погано танцював. Ні, не так. Хто нам свято зіпсував? Чобітки у нас забрав. Не так. Хто залишив нам цей доказ? Ми з'явися ти на показ. Уу, чудесно! Як вам не соромно у такий святковий час поцупити мені новорічний асесуар? Але ж це ти поцупив наші шкарпетки! Я? Ні. Я просто теж хотів подарунки на свято. А шкарпеток у мене святкових немає! Якщо ти обіцяєш не псувати свято,
і допомогти нам, я особисто подарую тобі новорічну шкарпетку, яку шила сама місіс Клаус. I promise. Що? Ну, обіцяю. А що мені для цього треба зробити? Для початку поверни шкарпетки. Ой, будь ласка. А тепер ти маєш станцювати з дітками. Тож не гаємо часу, починаємо хоровод. Повторюйте рухи за мною. Зійшлись у хоровод. Вліво крок і вправо крок. Підстрибнули, обернулись. Плесь в долоні, посміхнулись. Ми взлітаємо в синє небо. Обминати хмари треба. Тепер на паровозі машиністи у дорозі. Справжні джунглі тут з'явились. Ми крізь них ішли, втомились. На пеньочку відпочили. Зійшлись у хоровод. Вліво крок і вправо крок. Підстрибнули, обернулись. Плесь в долоні, посміхнулись. Узялись усі за вуха. Не свої, праворуч друга. Руки вверх і на коліна. Рок-н-рол танцюєм дивний. Ось прийшли у край чудесний. Запросить гостей почесний. Руки вверх і на коліна. Рок-н-рол танцюєм дивний. Ми зійшлись у хоровод. Вліво крок і вправо крок. Підстрибнули, обернулись. Плесь в долоні, посміхнулись. Ведмежатко косолапий. Крокодил страшний зубами. Жабка стрибає охоче. Мавпа палиться та скочу. Рак назад іде щипає. А орел увесь літає. Затанцюємо по колу. Свято в нас іде чудове. Зійшлись у хоровод. Вліво крок і вправо крок. Підстрибнули, обернулись. Плесь в долоні, посміхнулись. Молодці, облички сині! Ну що, виправився наш Гріч? Ви любите гратися? Ой, не чую! Підніміть, будь ласка, праву ручку. Ліву, праву, ліву, праву, праву, ліву, ліву, праву, праву, ліву. Дві. Опустили, підніміть праву ніжку. Ліву ніжку. Праву, ліву, праву, праву, ліву, ліву, праву, праву, ліву, ліву, праву, праву, ліву. Дві. Алло, ти часом. До вище. Підпригаємо. Один, два, три. О! Гаразд, молодці. Гаразд.
мені, будь ласка, на який колір потрібно переходити дорогу? Хто знає? На зелений. А на червоне світло світлофору що ми робимо? Так, а на жовте? Що, готуємося їсти? А, приготувалися. Ну ви справжні молодці. Давайте з вами пограємо. Якщо я скажу зелений, всі починають бігати, скакати, виридувати, кричати. Ну, таке, що всі вас чули. Домовились? Так. А якщо я вам скажу жовтий, розставляємо дві ручки. Ось так. Піднімаємо ніжку до гори і робимо ось так. Пак, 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 пак. Гаразд. Ну, а якщо я скажу червоний, беремо два пальчика, ось так. Запихаємо в ушка. Присідаємо, робимо так. Ну що, готові? Ой, не чую! Ну тоді зелений! Бігаємо! Жовтий! Жовтий! Зелений! Зелений! Бігаємо, бігаємо! Червоний! Поплескаємо. Дорослі можуть теж нам поплескати. Дякую. А зараз давайте ось так, дві ручки до гори і повторимо за мною. У долоньки. І ногами. Покрутились. В іншу сторону. І у жабку перетворилися. Ну покажіть мені жабки, як жабки пригають. Як жабки пригають. А як жабки говорять. Як жабки. Пригаємо і квакаємо. А ну жабки пригають. Молодці, у долоньки, і ногами туп-туп-туп, покрутились в іншу сторону, і у котика перетворились. А ну котиків показали, всі котики. Так, у долоньки, і ногами покрутились в іншу сторону, і у зомбі перетворились. А ну зомбі. Молодці, у долоньки, і ногами покрутились в іншу сторону, і у статую перетворились. Замерли. Рухається статуя, не рухається, рухається, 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 не рухається. Молодці, облиски собі. Так, так, я бачу. Ну що ж, я думаю, наш Гріш став добрим, слухняним. Подаруємо йому чобіток. Так, так, достаємо чарівний чобіток, яку шила сама місіс Клаус. О! Облиски! Ну що ж, а вас усіх вітала Житомирська міська рада. Облиски! А зараз давайте всі сфотографуємось. Сфотографуємось? Давайте всі стаємо біля ялиночки. Житомирська міська рада щиро вітає всіх житомирян та гостей міста з Новим роком та Різдвом Христовим. Хай мир, щастя та злагода панують у домівці кожного з вас. Бажаємо, щоб прийдешній Новий рік був щасливим, успішним, роком перемог та здійснення найзаповітніших мрій. Вірте в дива та магію Різдва. Щасливих свят! Ну що ж, усіх зі святами! До побачення, до нових зустрічей в наступному році!